Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Покажу вам невеличкий участок величезного старого цвинтаря в селі Ломачинці. Одного з самих старих цвинтарів, як кажуть нас. А по-українськи ще кладовищ по всій Україні. Подивіться, будь ласка. Цілі ряди старих хрестів. От такі гущавині, воно іноді розчищене, є участки розчищені, є участки зароші. Але я стараюсь пробиватися скрізь. Наша історія, старі кладовища. Архівів по Сокирянщині немає. Залишилася тільки наша, що історія, кладовища, їх треба теж вивчати. Війна, ви кажете. Ну, наші історики з Чернівців не виходять з кабінетів, отримують гроші. Наші історики в Сокирянах не виходять з музею, не виходять з шкіл, отримують гроші. А Ігор Швець безкоштовно що? Їздить і безкоштовно працює на неньку Україну. Як волонтер, історичний волонтер. Ось воно старе кладовище села Ломачинців, гущавина. Йдемо далі, відпрацьовую участок за участком, шукаю цікаві хрести, нестандартні, з дуже цікавим минулим. З вами Ігор Швець, український історик, журналіст. Підписуйтесь, будь ласка, на український ютуб-канал Ігор Кравцов. Він цього вартий. Навіть під час війни, навіть з останніх сил, навіть в останню хвилину я буду відзнімати українську рідну історію Північної Бессарабії, Сокирянщини. До нових зустрічей!